Чому важливо рахувати витрати бізнесу під час спеціального семінару, докладно роз'яснила закарпатським держслужбовцям та посадовцям органів місцевого самоврядування голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна. Приїхала чиновниця з новою методикою державного управління та обрахування витрат малого бізнесу на виконання державного регулювання, який називається М-тест. Методологія прийняття рішень місцевим самоврядуванням і місцевими адміністраціями. Це є частина великої реформи служби державної і служби місцевого самоврядування, тому що недостатньо врегулювати тільки питання призначень чи там зарплат, а необхідно надати нові способи, сучасні способи ухвалення рішень. За своєю суттю, вищезгаданий М-тест є розрахунком витрат, який понесе середньостатистичний суб'єкт малого бізнесу внаслідок введення того чи іншого державного регулювання. Завдяки ж проведенню обрахування прямих та адміністративних витрат, який понесе малий бізнес, Україна виконає один із пріоритетних напрямків в угоді про асоціацію з ЄС, розповідає чиновниця. Ті вимоги, які ми викладаємо, вони вже є, з ними попередньо ознайомилися вже всі. Але просто рівень виконання цих вимог, він дуже різний. Ну, хтось їх виконує майже зразково, хтось взагалі не знає і не чув. Особливо це стосується місцевого самоврядування. Для якісного виконання обрахування витрат малого бізнесу в першу чергу потрібні освічені кадри в структурі виконавчого органу місцевого самоврядування. Саме тому голова державної регуляторної політики відвідує всі області України з метою підвищення рівня кваліфікації в сфері державного регулювання. Ми вже півроку проводимо в різних обласних центрах такі семінари. А, наприклад, у Львові навіть вже є ініціатива Українського католицького університету створити таку недержавну аналітичну групу, яка буде допомагати не тільки Львівській області, а взагалі всій Західній Україні, всім, хто буде звертатися за такою допомогою. Найперша увага буде звертатись на новостворені об'єднані громади, оскільки їх управлінська діяльність починається із чистої сторінки, зазначає чиновник. Зрештою, результатом нової методики обрахунку витрат бізнесу стане зростання фінансових можливостей малого та мікробізнесу через зменшення витрат на зайве регулювання.